1 червня у Славутичі день жалоби. Цього дня відбулося прощання зі славутчанином, воїном-захисником України Дмитром Буряком. Виникли ті гіркі обставини війни. І сьогодні немає, напевно, жодної особи, яка би називала себе українцем, але й не тільки. Чи то на півночі нашої батьківщини, чи на заході, чи на сході, чи в діаспорі, де б'ється українське серце, сьогодні перед тим ллються сльози. Сльози, які спричинила війна. Сьогодні ми прощаємося з воїном Дмитром, який від початку війни став на захист своєї рідної землі. Став на захист кожного із нас. Чому? Тому що він не міг зробити по-іншому. Тому що він любить свою землю. Сьогодні покійний Рабожий Дмитро прощається найперше з найдорожчою людиною, своєю мамою. Прощається і просить прощення. Прощається і обіймає тими своїми синівськими обіймами. Прощається своїми побратимами, з ким разом захищав нашу землю. Прощається з друзями, однокласниками, сусідами, з тим, з ким працював, з ким жив, кого зустрічав. Кожен із нас сьогодні в руці тримає свічку. І це неспроста. Бо свічка сьогодні є символом нашої молитви за спасіння людської душі, яка сьогодні ми віримо і знаємо, що просвітлюється світлом Христового Євангелія. Бо молитва – це той найбільший подарунок, який ми можемо віддати тим, хто відходить до вічності. І ми сьогодні її віддаємо за упокій спочилої його душі. І хай милосердний Господь, як люблячий батько, упокоїть душу спочилого воїна Дмитра у місті світлому, у місті квітучому, у місті, де немає болю, де немає хвороби, де немає зітхання, де немає війни, але є життя вічне і життя безконечне
Амінь. Христос воскрес. Слава Україні. Ми просимо прощення. Але вибачте, я не можу просити прощення для тих, хто прийшов на нашу землю з війною. Він нищить наших людей. Не може бути їм прощення і на цьому, і на тому світі. А Господь, простить мене за ці слова. І я знаю, що за кожну краплину української крові, за кожного нашого воїна, за кожну нашу дитину, жінку, батька, ми помстимося. І вони ж будуть сухі. І я знаю, що наші воїни стоять нашу державу. Бо всі разом ми єдина українська родина. Як Славутич демонстрував свою єдність, так вся Україна демонструє свою незламність. І перемога точно буде з нами. Так, людина жива стільки спокійна на себе. Тому наші воїни будуть жити вічно. Вічна слава. Вічна пам'ять. Thank you.